Ребят, усім привіт! Ви собі навіть не уявляєте, в якому місці я буду сьогодні готувати. Знаєте, є класні місця, є круті місця, є смачні місця, а це все в одному, тому що тут просто зибиси. Пішли готувати. Що ж, друзі, ми в неймовірно крутому, як я казав, місці, і поруч зі мною генерал, полководець, да, головна людина в цьому закладі, Євгеній, як кажуть, прошу любіть і жалувати, голова, шеф-кухар, власник, так. Ну, зараз про це все поговоримо, будемо сьогодні готувати. Що ти будеш готувати? Бімштекс. А я буду, напевно, котлету буду робити, ну, буду по ходу розбиратися. Ми приступаємо, паралельно спілкуємось, паралельно готуємо, паралельно більше дізнаємось і про тебе, і про ваш заклад. Тому приступаємо. Ти собі своє, я собі своє. Скажу, мені треба просто усвідомити, що в мене є. На всякий случай. Да. Ну, можливо, ніж на кухні знадобиться. Да. Бюштекс, котлета якась, певно, буде. Все, працюємо. Логічно почати з назви. Тут ЗБС. Я тобі так скажу. Тут ЗБС. Вибачте, ЗБС. Я скажу так, я коли казав своїм, що йду знімати новий сезон, так, на кухню, так, а який заклад? Ну, тут ЗБС. І мені тьоща каже, тут ЗБС. Ще разочок. ЗБС. Так. А це абревіатура? Я кажу, напевно, так. Я, знаєш, на неї дивлюся, думаю, що вам сказати, мама, так? Хто автор ідеї, концепції? Автор ідеї я. Так. У мене є торгова марка тут просто. Так. І коли я вирішив, що я дуже, я давно мріяв відкрити свій заклад, але прийшов час, що мрія почала втілюватись в життя. Почалась, звісно, спершу з назви. Крутилося з цим тут. Було і тут, зроби бургер сам, і все, що хочеш. А потім так вдруг, ЗБС, зроби бургер сам. Ага! Переросло просто ЗБС. От, ти розумієш, ти все, ти розрушив всі, знаєш, сподівання людей. Зроби бургер сам, ви, що подумали? А мене просто всі замучили, я постійно готував бургери. Ага. Дома, у друзів, в гостях. І мене замучили, можна до тебе прийти в гості зробити? Зроби нам бургер, так, я маю, скільки можна. Тоді я прийняв рішення, відкрию вам заклад, буде ходити їсти мої бургери, щоб будемо не заробляти. Будемо заробляти, правильно ж? Да. Паралельно, ти кажеш, довго винашов, а до того, чим займався? І займаєшся, так, я розумію, ще досі. Я займався багатьма справами і будівництвом, і кінотеатрами. Я відкривав наш мультиплекс, я його будував. І запускав, і потім ще керував. Будівельник, кіноман, так, юрист, менеджер, так, якщо ти відкривав це все. Якщо в тебе є такий заклад. Страховщик, ще був директором страхової компанії. Слухай. І тут хобана одразу кухар. І ще й шеф-кухар. Це моє дитинство ще. Це просто стан душі, так? Що в мене найбільше виходить, це поєднувати смаки. Вроді не поєднувальні, але в мене виходить їх поєднати. Деякі в нас піци, коли в нас люди чують про піцу Німеччина, яка з квашеною капустою, з новарськими ковбасками, з цибулею маринованою і з двома видами гірчиці. Це піца. Так, я так скажу, я трохи любитель піци. Все, в моєму розумінні, все вкладається, крім квашеної капусти, в піцу. Вона прекрасна. Да? Вона моя улюблена піца. Потім будемо готувати таку піцу. Піца з квашеною капустою. Так, ми відбили і зараз ми маємо сформувати в цій. Жень, чесно, я буду трошки підглядати за тобою. Тому що я. Знаєш, мені дали ось таку малесеньку пательню. Я думаю, так, або цю картоплю посмажити, або яєчко собі посмажити, або котлеточку, напевно, да. Все, я зрозумів. Так, і. Плотно і маємо сформувати по всім бортикам прижати. Ще разочок, дякую за пораду. Стосовно фаршу.
я так розумію, що тут вже все є, ну, крім м'яса. М'ясо там є, це чиста телятина. Так. Відбірна при тому телятина. Так. Нами же перекручується. Потім заправляється секретними інгредієнтами. Всі не можу розказати, там спеції, там соуси, там цибулька є карамелізована. Сім перець. Ну, а, спеції, так. Ну, спеції, так. Да. Всі не розкажу. Все дуже правильно. Я над цією котлетою працював дуже-дуже довго, щоб добитися саме такої консистенції і саме такого смаку, як вона зараз має. Ця котлета використовується в нашому бургері. Угу. То це, по суті, ми готуємо бургер без булочки. Все, так. Ми сформували наші котлетки, ми маємо закинути їх в піч. Дякую. Слухай, за мене все роблять. Відкривай, ні, ну давай вже саме. Верни. Відкриваєш. І закидаєш. Дуже далеко. Ну, десь до середини. І пускай мене. Ай. Так, моя зліва. Так, моя справа. Далі ми маємо посмажити картопельку. Це вже так само полуфабрикат, так? Так, да, це відварена картопелька і заморожена. Угу. Потім ми її смажимо. Трошечки олійки. Сам. Да, вмію. Трошечки олійки. Так, є. І викидаєш картопельку. Так, супер. Все, розподіляю максимально її по площині, щоб вона рівномірно посмажилася. Ага. Гарнесенько. Так, що туди саме? Це ідеально швидкий рецепт. Я зліва, так? Ти зліва, я справа. Ребят, ну це просто легкотня сьогодні. Тут нас сьогодні буде або порівну, або далі. Або подивимося. Ага. Так. Готуємо під гарніровочку. Салатик. Ага. Готуємо. Так, ну, дай я хоч сам щось зроблю. Так, салат. Все, я не підглядаю. Готуємо салат. В мене є помідори черрі, в мене є мікс усіляких салатів, спеції. Я думаю, тут же, знаєш, кожен може, напевно, зробити. Побачимо. Так, да. Напевно. Так, ага. Угу. Є ще яйця на кухні? З цим мене, чесно, така проблема, от, щоб вибити ось саме, щоб був жуток цілий. Тому, ребята, якщо з першого разу вдасться, це, типу, суперпрофесіонізм. Знаєш, як я роблю? Я показую. Отак я не можу, бо я хвилююсь. Я спочатку верхушечку відриваю. І потім тако. Профі? Ну, да, профі. Ні, профі, я знаю, що люди беруть, можуть тиш якось це зробити. Тут в мене і так от. Що у вас тут готується? Ну, які є фірмові страви, є коронні страви, або що найбільше відвідувачі люблять? Що у вас є в меню? Ну, бургер, я вже чув. Ну, так. Саме, піца. Саме перше – це бургер. Так, ще що? Він один. Ага. Один від бургеру? Він найкращий. Один від бургеру? Усього? Так. Слухай, він найкращий. Це прям, не знаю, золота жила. Тому що я як приходжу в бургер з тим, чилійський, американський, там, німецький, такий, в тебе просто ну очі розбігаються, ти розумієш, що тобі треба. Тут все, можна бургер? Звісно. Дівчата в нас єдине, що попросили, він великий. Угу. Він майже пів кілограму. Хорош. Дівчата попросили, ну, він їх великий. Ми зробили міні-версію, називається бургерочок. Бургерочок, маленький бургерочок. Такий маленький бургерочок, ну він так, 380 буде. А, ну от такий собі. Ну дивись, якщо піца, це, ну, в принципі, що, італійська кухня, так? Так? Ну якось так рахується. На рахунок піци хочу розказати. Давай. В нас кожна піца створилась так само. От тут створилася. Кожна піца несе в собі особливості кухні цілого континента. Тобто таких піц не існує взагалі. Пічка гаряча? Ну, я так. Так. Таких піц не існує. Вони не італійські, ні якось там 4 сири тому подібне. Кожна піца – це особливість кухні цілого континента. Угу. Після того, як ми створили цих 6 піц, ми розпочали на колосвітню кулінарну подорож. Моя ціль – створити піцу кожної країни, тобто піцу, яка несе в собі особливості кухні цілої країни. Круто. Зараз ми створили Німеччину, Францію, Італію, Іспанію, Норвегію, Грузію, Туреччину, Кубу, Коста-Ріку. Найкрутіша, кстати, одна з найкрутіших піц, яка в нас вийшла, це Норвегія. Так, Норвегія. Це що? Оселедець, риба. Ну, риба. Купу способів приготування риби. І піца з оселецем, з копченим лососем і з філе української риби.
Ми взагалі починали, ми відкривались, я не наймав там суперкухарів. Я взяв 4 хлопчика після школи 18-річних, тільки який один з них вмів крутити піцу. Угу. Більше ніхто. Ми всі вчилися з самого початку. Вчилися, вчилися робити піци, вчилися правильно пекти бургери. Мітка теж штука треба. Потім взялися за стейки. Я боявся, що в печі там до 400 градусів м'ясо буде горіти. Угу. Навчилися. Можливо, знаєш, от я скажу так словами, от що бісить. Бісить? От прям, ну не те, що не, ну, не мені не подобається, там, знаєш, коли там, не знаю, не свіжі продукти, от що прям конкретно бісить? Прям от, як коли не дотримуються чистоти. О, це прямо бісить так, що я мене ж. Ну я так скажу, у вас чисто. Ну, типу, ідеально чисто. Ми постійно проводимо фуд-челенджі, поєдинки з їжею. Так, що це таке, як це відбувається? В нас їх вже було 3. Ага. Це треба перемогти їжу, саме поборотися з нею. Перший фуд-челендж був... Що, на тебе нападає курка, чи що? Ну, ну не зовсім. Перший, розказую, перший фуд-челендж, були умови такі, потрібно було з'їсти... Короче, все. Це бургер, бургерочок, цілу піцу, літр пепсі, не вставаючи за столу за 30 хвилин. Так, бургер, бургерочок, півкілограма, піца і літр пепсі. Ну, певно, у мене пепсі більше з цього всього списку прям вбиває. Якщо людина впоралась, то вона це все отримує безкоштовно. О, ага. І отримує фотографію на стіну печок. Круто. Я колись, ну, бачив в фільмах такі двіжухи є. Так, якщо людина не впоралась, вона платить за все і фотографію на стіну позора. Блін, я хочу. Лузери. Я хочу таке. У нас був третій челендж, фуд-челендж. Це був от такий 2-кілограмовий бургер з 5 котлетами. 2 кілограми. Так, його потрібно було з'їсти за 10 хвилин, без води, без нічого. Ну, це нереально. Ну, як? 2 кілограми? І є переможці? Ще троє. З'їли. Психі. Кстати, за другий, за ту піцу переможці отримували ще депозит 1000 гривень в нас. Угу. А за цей бургер депозит 500 гривень був. Ну, безкоштовно собі поїв. Ну, поїв, так. Да. Да. Але якщо не з'їв, то дошка... Ага, да. Все, понятно. Як завжди. Так, все, ми готові? Все, ну, так, да, треба зробити гарну презентацію, презентую свою страву. Це біфштекс. Справжній. З справжньою котлетою телячою. З яєчком, з картопелькою і дуже-дуже смачним мікс-салатом. І особливість продає йому саме кунжутний соус. Ребят, я би зараз, ну, в принципі, мав би сказати, що в мене щось інакше, але по-чесно, ми сьогодні просто в цій розмові я підглядав, знаєш, мохлював. Тому в мене теж біфштекс, справжню котлету, сиром, яєчко, картопелька, мікс-салат, кунжутний соус і гарна розмова. Ребят, добрий день. Жень, ви ставте, да. В нас тут супер акція, як ти кажеш. Ми знімаємо проект, називається «Профі проти аматора». Дві страви. Одну з них готував професійний шеф-кухар, іншу готував аматор. Вам пропонуємо скоштувати і визначитись просто, яка вам більше подобається. Зараз мені дуже складно. Да. Приділитись? Ну, треба визначитись. Треба. Складно, дуже складно. Ми в вас віримо. Мені обидві ідеальні, але більше сподобалось те. Ось ця страва. Так, ось ця страва. Мені біфштекс. Мені біфштекс сподобався тут більше, і, напевно, тут і салат сподобався більше, а тут більше сподобалась картопля. Я віддаю бал цій страві. Так, що саме там сподобалося або не сподобалось в цій страві? Тут краще біфштекс, ага. Тут краще картошка. Ну, так як чоловік, то більше м'ясо, то віддаю на цю. Або нічия. Або все або ж таки... я віддам перевагу цій страві, тому що, так як я любитель м'яса, котлетка соковитіша.
Ребят, ну, чесно, 3-1, але будемо казати, як є. Мені здається, ще 4-0. Тому що я просто слухав тебе з відкритим ротом і паралельно списував, як ти все це готував. Тому тут 100% твоя перемога. Ну, бачиш, впорався. Да, впорався. Да, ну, хоч, знаєш, не підгоріло. У мене може таке бути. У всіх, і в мене теж. Страва плюс-мінус одне кобло. Тому відверто, переміг, все дійсно, як є, але... Що скажу, Олег, це тільки перша перемога. Все, далі буде. Таких поблажок вже не буде. Вже. А буде важче. Буде важче, буде цікавіше. Найголовніше, тому, ребят, профі проти аматора. І ви знаєте, де зибиси? Тут зибиси. Все, до зустрічі на наступній програмі.